Вітаю, слава Україні! Героям слава! Власне, розкажіть нам про цю програму, яка буде запроваджена в Хмельницькому. Раніше, наскільки я пам'ятаю, вже подібну ініціативу так само і для ОСББ запропонували і підтримали так само депутати. В чому різниця зараз буде, якщо порівнювати саме із рестораторами? Хто зможе претендувати на те, аби отримати кошти за генератори? Ну і за що, власне, ви, я думаю, так само нагадаєте детальніше? Вчора депутати на позачерговій сесії Хмельницької міської ради прийняли зміни до програми підтримки підприємництва. Та програма у нас існує. І я хочу нагадати, що ми ще й до війни, як Хмельницька міська рада, підтримували дуже активно бізнес, підприємництво, надавали їм всіляку допомогу, в тому числі і компенсація відсотків по кредитах, в тому числі і компенсація за міжнародні виставки, а також українські виставки, куди наші виробники могли їхати і фактично промотувати свій товар. Ми активно займалися в проєкті «Купуй Хмельницьке», де підтримували локальний бізнес, тим самим мотивуючи покупців хмельничан купувати хмельницькі товари, ну а тим самим, звичайно, наш хмельницький виробник розвивався і тим самим сплачував податки, ну і розвивав Хмельницький в тому числі. Тому це одна з ініціатив підтримки бізнесу. Сьогодні, звичайно, ми не можемо говорити «Купуй Хмельницьке», тому що сьогодні немає Хмельницького, немає Чернігівського, немає Рівненського чи Луганського. Сьогодні ми всі Україна, тому така програма, яка не стосується, скажімо, більш локальності, але з іншого боку є умови. Фактично програма передбачає дві речі. Перше – це те, що бізнес може отримати компенсацію на Старлінки. Загалом бізнес, не лише ресторани. Я говорю про всі підприємства, які мають більше 10 найманих осіб, які зареєстровані в територіальній громаді, які не мають проблем зі сплатою податків, тобто не мають заборгованості. Такий бізнес, ми говоримо про виробничі підприємства, ми говоримо про інші підприємства, які працюють на території громади, і такі підприємства можуть отримати компенсацію 20 тисяч гривень за Starlink. Фактично ціна Starlink, якщо його купувати в Європі, вона близько 500-600 доларів, залежить від тієї країни, де його купувати. І тому можна сказати, що в деяких випадках, якщо людина купить за 500 доларів, це буде повна компенсація. Для чого ми це робимо? Я, як заступник Хмельницького міського голови, останнім часом дуже багато спілкуюся з бізнесом, ми проводимо виїзні наради на підприємствах. Підприємствам надзвичайно складно працювати в умовах, коли немає електроенергії. І весь бізнес говорить, ми шукаємо можливості бути на зв'язку, тому що потрібно робити платіжки, потрібно контактувати з постачальниками, потрібно підписувати електронні документи. Зараз ми розуміємо, що більшість бізнесу працює онлайн. І це дуже правильно. Тому от у нас виникла така ініціатива допомогти бізнесу компенсувати вартість купівлі Starlink або повну, або частково, в залежності від того, скільки за яку суму купив бізнес, найбільше 20 тисяч гривень. Це надзвичайно просто. Хмельницький бізнес, який вже навіть купив той Starlink або планує купити, звертається в ЦНАП, здають необхідний перелік документів, далі є комісія, яка переглядає документи, рішення виконавчого комітету, і підприємство на рахунок йдуть 20 тисяч гривень як компенсація за купівлю Starlink. Таким чином ми хочемо допомогти хмельницьким підприємцям, які в дуже і дуже складних умовах сьогодні працюють. Ми це все знаємо. Війна, електроенергія, курси валют, логістичні проблеми. Ми хочемо їх підтримати і допомогти завжди бути на зв'язку, завжди мати інтернет і відповідно провадити свою діяльність. Це пункт номер один, про який я розповів. Пункт номер два стосується якраз те, Наталю, що ви зазначили, стосується ресторанів і кафе. Ті підприємці, які здійснюють свою діяльність саме в цьому напрямку, ресторани, кафе, можуть отримати компенсацію на генератор і на Starlink. Генератор до 50%, але не більше 30 тисяч гривень, і Starlink 50% або не більше 20 тисяч гривень. Тобто, в принципі, бізнес, який купив Starlink або планує купити, і бізнес, який так само купив або планує купити генератор, можуть отримати компенсацію до 50 тисяч гривень з місцевої казни. Але
Таким чином, ми плануємо спільно з підприємцями, з кафе і рестораном створити 50 точок. В разі, якщо буде умовний блекаут або настануть такі умови, коли не буде зв'язку, не буде світла, той бізнес фактично буде своєрідною точкою такого обігріву і точкою, де хмельничани можуть взяти і підзарядити свої гаджети і так само можуть скористатися інтернетом через той Starlink.